До перегонів на сонячних автомобілях готуються у Сантьяго. До чилійської столиці з'їхалися команди з Бельгії, Болівії та Колумбії. Вони долатимуть дистанцію завдовжки 2 кілометри 600 метрів. Організатори називають цей заїзд на автівках із сонячними батареями найекстремальнішим у світі. Адже шлях проходить через найбільш посушливу пустелю – Атакама. Змагання розпочнуться в суботу і триватимуть 8 днів.